На жаль, МВС нам головне, що не обіцяє в своїх презумпції винуватості, я тут іншого не можу назвати, а за злочинністю ніхто ж не обіцяє боротися. Ніхто ж не обіцяє, що на злочинність паде і так далі. Це по-перше. По-друге, що стосується того, що ми побачили на відеокамері, як поводився поліцейський стосовно людини, яка ну, реально викликає вже підозру. Вибачте, коли качок на тебе виходить з машини, ти його підпускаєш до себе, ти з ним розмовляєш, підходить до вікна. А що заважало, вибачте мене, це прописати заздалегідь в інструкціях, а не залишається. Ні, питання в тому, почекайте, дайте закінчу. Чому не навчені ці люди? Якщо ти бачиш, ти що це? Тому що три місяці підготовки. Ні, тут питання наступне. Наскільки якість підготовки, так? Тому що цих гарних хлопців фактично підставили під пулі. Давайте не будемо це відкрито говорити про це. Далі, по презумпції винуватості. Зараз ми бачимо, що як тільки знаєте, систему характеризує не помилка, а реакція на помилку. Коли влаштували сафарі у Києві у лютому, ніхто не поніс відповідальності, коли фактично стріляли. Відмазали людину, хоча це колишній, до речі, міліціонер, який автомайдан ганяв там. А у нас суда, до речі, немає вже. Півроку, що там коїться, що трапилось? Фактично взяли арешт. Що на цьому тижні ми вже почули? Виявляється, в Кримовому озері нічого не відбувалося. Почуйте коментарі радника міністра. Виявляється, в Кривому озері у нас не шестеро колишніх перетестованих міліцейських вбили людину, а виявляється, що хтось раптом застосував нетабельну зброю і одна людина. А про те, що він вже був в кайданках, коли його стріляли, ніхто вже не згадує. Тобто вже наступне відмазується. Тобто фактично, знаєте, навіть Янукович не додумався відмазувати міліціонерів, які влаштували в Радіївку. По всіх недоліках того. Зараз відкрита. Керівник поліції говорить, що шестеро поліцейських переатестованих фактично вбили людини в Кривому озері, і вони, виявляються, теж невинні. І він застосовує табельну зброю. В таку поліцію, якщо їй дати додаткові повноваження, це буде просто озброєне ОПГ, яке буде, вибачте, от я собі уявляю, що було б як з додатковими повноваженнями, як це було в Кривому озері. Да вони б закопали половину там родичів.